Так, вітаю, хлопці та дівчата. Смотрите, яка красота. Коротше, нові резистори 6,2 мегаома. Ось такі от різні. Различні. Що ти продаєш? Ні, я не продаю. Ні, нам які 20 годин стіком не треба, я питав. Прямо, коротше, як з заводу. Ні, показати, як він грає. Всякі елементи і прочее, прочее. Короче, смотрите, як ви бачите, 3101. Нові резистори. Ну, радіотехніка, ви бачите, які 3101. Конденсатори, резистори. Ось, розумієте, така сама, і той, хто перший, такий хай-фай. Короче, а звук, можна сказати, в общем, японця. Море всього. Ні, взагалі, а за звуком японця. Ну, тільки нет покупателів людей. Це давно припадали, це був такий звук радіотехніки.